Так, сьогодні я буду розказувати те, що я обіцяв ще минулому році, але тоді не вийшло. Про Azure SQL Data Warehouse і підходи, як оптимізацію робити, які техніки використовуються і на що треба звернути увагу, щоб ваш кластер Azure SQL Data Warehouse працював в оптимальному режимі і всі ваші операції виконувалися швидше. Так. І спонсори це не наше. Про мене, якщо хто не чув, більшість я бачив у списку, в принципі, знають. Так, брифлі, я Data Architect Big Data Analytics Team, Center of Excellence, Intelligent Enterprise, Data Platform MVP, сертифікації, спікер. В принципі, це мій особистий адреса, але можете знайти мене в адресній книзі серву і писати туди і в Skype. Про що ми будемо сьогодні говорити, це подивимось ще раз на архітектуру, хто ще не бачив, для кого вона нова буде. До речі, можете в чаті поставити плюсики, хто вже чув про Azure SQL Data Warehouse, щоб я знав, скільки людей вже aware about it. Тому я на початку покажу архітектуру, щоб ті, хто не знає, побачать, ті, хто знає, згадають. Поговоримо про сайзінг, як він впливає на перформанс і які опції у нас є для того, щоб скейлити. Поговоримо про service layer і resource класи, які в сайзінгу мають велике значення. І потім поговоримо про data loading і опції, як ми можемо завантажувати дані в наш кластер, і яка опція краще, для чого, як ми можемо оптимізувати завантаження. Пізніше поговоримо, так як це у нас distributed база даних, то ми поговоримо про типи distribution, чим вони відрізняються і коли використовувати який. Поговоримо про статистику і про індекси. Ах, так не переключається. Так, архітектура. Архітектура стандартна для MPP систем. У нас є control нода, у нас є compute ноди і є storage. Control нода відповідає за те, що всі коннекшени до неї приходять, всі до неї коннектяться, вона знає інформацію, зберігає всі метадані о структурі кластера, у структурі дистриб'ючених даних, де що зберігається, займається тим, що приймає query, робить execution план, оптимізацію execution плана і відправляє шматочки execution плана, тобто так як у нас система, всі ресурси розподілені по compute нодах, тобто дані в принципі, розподілені по compute нодах, і то control нода відправляє шматок query паралельно на кожну ноду compute. Там це виконується, повертається результат на control ноду, control нода збирає результат і повертає користувачу або системі якійсь. Також є опція, коли ми завантажимо дані, ми на опції подивимось пізніше, виконується через control ноду або через compute ноди. І тут, коли через compute ноду, то вона теж відповідає за те, щоб дані завантажити в наші compute ноди. Compute ноди — це окремі, в принципі, сервери зі своїми CPU, memory. І тому той об'єм даних, за який вона відповідає, ми можемо процесити паралельно на кожній ноді зі своїми CPU і memory і паралельно, що виконується швидко, і потім просто агрегувати результат на control ноді. Коли ми ще є такий сервіс як DMS, Data Movement Service, і на кожній ноді він є, він відповідає якраз за те, щоб переганяти дані між control нодою і compute, а також між compute нодами, коли нам треба агрегувати, ну,
треба ж зробити якийсь calculation даних, агрегації на compute ноді, а даних у нас на цій ноді нема, вони на іншій ноді, тому ми мовимо дані з інших нод на цю ноду, щоб зробити джойни, наприклад. І під назвом у нас Blob Storage, на якому зберігаються всі дані. В принципі, хоча до кожної compute ноді приконекчені їхні шматочки даних, насправді це такий загальний сторідж, і за рахунок чого, коли ми скейлимо наш кластер, додаємо compute нодів, то це виконується швидко, бо це просто перемаплення яких шматочків бази з Blob Storage на додаткові compute ноди. Якщо будуть питання, можете по ходу їх задавати, щоб до кінця не ждати. Коли ми завантажуємо дані, вони у нас діляться на шматочки, на дистриб'юшени, бо там в інших системах це може називатися шарди. І в даному випадку, коли ми завантажуємо нашу табличку, вона ділиться на 60 частин. Тобто на 60 дистриб'юшенів, це хардкоди, ми не можемо змінити, зробити більше або менше, завжди маємо 60 частин, і вони розподіляються рівномірно між всіма чотирма нодами. Ну, в даному випадку чотирма нодами, тобто коли ми скейлимо і робимо там 8 нод, то у нас буде між 8 нодами поділено. Якщо 2 ноди, там по 30 буде. Тобто рівномірно розподіляється між всіми комп'ют нодами всі 60 частин. Максимум може бути 60 нодів. І кожна дистриб'юція – це, по суті, окрема база даних SQL. Кожна дистриб'юція, окрема база даних SQL, тобто у нас 60 баз таких дистриб'юцій і файли, яких зберігаються на Blob Storage. Так. Що я тут ще? В принципі, в то, як розподіляються дані між 60-ю. Ну, дистриб'юціями відповідає якраз тип табличок, тип дистриб'юцій, коли ми створюємо. Ну і в деталях ми пізніше їх побачимо. За сайзінг, тобто коли ми хочемо скейлити, отримати більше потужності для нашого кластера, то в Azure це називаються юніти, і там для SQL DB це DTU, а для Data Warehouse у нас DWU. І з минулого року у нас з'явилися ще CDWU. Тобто у нас тепер два типи кластери є. Був просто DVU – це Optimized for Elasticity, а C – це for Compute. І чим вони відрізняються? Тим, що в Compute ми маємо більше ресурсів, там більше пам'яті додано для кожного левелу. І ще ну, у них є NVM SSD кеш, в якому він тримає гарячі дані, і обмін даними між пам'яттю та CPU більш швидше, і за рахунок чого у нас, якщо у нас дуже великий об'єм даних, там сотні терабайт і петабайти, то це більш підходить до того, бо ми агрегуємо в пам'яті більше даних, і треба більше потужності, щоб агрегації зробити. Elasticity – це якщо у нас постійне навантаження, тобто ми маємо кожен день ми маємо ingestion один і той самий об'єм даних, і ми процесимо кожен день один і той об'єм даних, тому нам Elasticity більш підходить для такого сценарію, а коли у нас може бути сьогодні стільки даних, а завтра ж там 5 разів більше, і там післязавтра ще більше, то комп'ют більш для цього підходить. За що це відповідає такий він синтетичний юніт? Він собі, якщо ми скейлимо, то ми бачимо тільки там 100, 200, 300, 400, але він у себе об'єднує за кількість нодів,
яка буде в вашому кластері, розмір TempDB, concurrency query, кількість, які може процесити кластер, і скільки меморі буде віддано для користувача, для query. Відповідає також кількість трейдів для завантаження даних і на розмір транзакції теж. Тобто ви можете, в принципі, у вас буде кластер одного розміру, але ви можете, і об'єм даних не дуже великий, але коли ви починаєте робити агрегацію, то у вас розмір транзакції, який робить цю агрегацію, він перевищить цей ліміт і просто не виконається. Тому треба слідкувати за тим, там, який у вас об'єм даних в кожній дистриб'юції, чи правильно воно збалансовано між всіма дистриб'юціями, щоб не перевищити ці ліміти і слідкувати, коли вам треба скейлап робити. Ну, взагалі це робиться там скейлап, коли ми робимо якісь калькуляції, а потім робимо просто скейлдаун, щоб платити менше. Отак, про архітектуру хотів. Тут у мене стоїть слайду, такого нема. Додавав його, бо не орієнтований. Ну, я думаю, що слухачі вже повинні щось знати про цей сервіс, але якщо хтось не знає, то в Azure SQL DW Warehouse можна робити паузу сервісу. Тобто тут немає такого зв'язку між сториджем і комп'ютер-ресурсами, вони окремо скейляться один від одного. Можна окремо скейлити сторідж, якщо більше треба, і окремо комп'ют. Тому тут у нас якби нема скільки сториджу, не прив'язано до об'єму сториджу в сайзінгу. І тому, коли ми робимо скейлап, ми робимо паузу нашого сервісу. Ну, не треба нам вночі, якусь частину ночі нам не треба використовувати більше. Ми зробили калькуляції, все, чекаємо бізнес-тайму, щоб квері отримувати. Тому ми можемо зробити ось ці частини, де control та compute ноди, ми можемо зробити паузу і не платити за compute ресурси. Платимо лише за storage. Когось питання? Просто мікрофон. Окей, якщо немає питань. То коли робимо, коли в бізнес-тайм прийшов, треба вже квері отримувати, то ми просто робимо старт. У нас стартує сам комп'ютер ресурси, і ми платимо, починаємо білити за наші комп'ютер ресурси. Так, по сайзінгу. Тепер як більш детально DWU, DWU, як я казав, два типи тепер є. І це як ті конфігурації, які нам зараз доступні. Головне, такі параметри, які нам треба знати, це кількість concurrent query для кожного левелу. Та максимальний об'єм пам'яті для дистриб'юції. Тобто кожна дистриб'юція може мати свій ліміт пам'яті. Ну, як бачимо, з Compute Optimized ми маємо більше пам'яті, бо тут треба звернути увагу, що тут мегабайти, тут гігабайти. Тобто у нас взагалі більше пам'яті і більше concurrent query для навіть мінімального. От. Тому якщо нам треба більше об'єм даних опрацювати, і якщо ми, наприклад, навіть той же column store використовуємо, нам треба більше пам'яті, щоб його кращу компресію отримати, то це буде залежати від той кількості пам'яті, яка доступна для кожної дистриб'юції. Тому якщо ми завантажимо дані, процесимо дані, нам треба там скейлити на більший левел, процесити і потім робити scale down, щоб вже як для query, наприклад, нам не треба такого об'єму пам'яті. Воно може виконуватися і з меншим об'ємом. Тому ми робимо level down і платимо менше. Але треба знати, який об'єм даних у вас є. Є, в принципі, навіть є процедурка, за допомогою якої можна
Так, проестімейтити, який об'єм даних, який об'єм пам'яті рекомендується для цієї таблички, для того, щоб column store не, наприклад, використати оптимально. Ресурс класи відповідають за кількість. Це дуже схоже на resource government в звичайному SQL. Тобто це просто такі групи користувачів, до яких прив'язано якийсь ліміт ресурсів пам'яті і кількість query, які може опрацьовувати цей ресурс-клас. Тому для того, щоб надати користувачу там більше ресурсів для виконання його query, наприклад, у нас є аналітик, який крутить великі об'єми даних, він аналізує. Йому треба, для його query треба більше ресурсів, щоб вони швидше опрацьовувались. То ми йому назначаємо більший ресурс-клас, у нього буде більше memory. Це відхопить ресурси від інших користувачів. Бо чим більше ресурс-клас, тим менше одночасних query ми можемо ранити. Але якщо так розподілити, то аналітик зможе виконувати його query швидше, а для користувачів, які просто там прості query роблять, то або для систем, то можна і менше ресурс-клас назначити. І також це відповідає за data loading, як ми поговоримо далі. Для data loading треба зробити окремий аккаунт, якому призначити там побільше ресурс-клас, і тоді у нього буде більше ресурсів для того, щоб інжестати дані, компресити їх, і у нього буде більше ресурсів, щоб швидко завантажити великий об'єм даних. Зараз у нас, коли з'явилися нові кластер, тип кластер Compute, ще додалося два типи ресурсів, статичний і динамічний. І статичний ресурс, це у нас він має як зміною нашого Data Warehouse Unit, тобто чим ніж більше ми робимо наш кластер, більше потужності, але у нас залишається у цього ресурс-класу така сама об'єм memory, і він не залежить від кількості Data Warehouse Unit, які ми використовуємо. Динамічний, він буде змінюватися з кількістю Warehouse Unit. Ну і статік, він більше підходить, коли у нас як нам не треба збільшувати для query, у нас постійне query процесить постійний об'єм даних, тому вона буде використовувати той самий об'єм memory, який її призначили, і навіть якщо ми більше юнітів зробимо, то все одно вона більше не буде використовувати, тому немає сенсу призначати інший ресурс-клас з більшим об'ємом memory. То для таких користувачів, які ранять такі query, ми можемо призначити такі класи. А для тих, кому треба більше ресурсів, коли ми робимо скейлінг, ми призначаємо динамічні. Там така велика табличка, скільки пам'яті для кожного ресурс-класу, тому вона сюди просто не поміститься. Я залишив просто лінку, щоб можна було подивитися на сайті. Load management. Коли ми завантажуємо дані, то перформанс буде у нас залежати від кількості юнітів, тому що у нас від кількості юнітів залежить кількість рідерів, тобто маневраторів. Це, можна так мовити, кількість третів, якими ми читаємо дані і записуємо. В принципі, до 1000 юнітів у нас завжди 60, тобто 60 дистриб'юцій. В принципі, ми пишемо завжди одночасно всі 60. А от кількість рідерів, тобто кількість потоків, в яких ми читаємо дані, у нас змінюється з кількістю юнітів. Тому треба так дивитися, коли робите завантаження, як ви організували
треба правильно організувати структуру даних завантаження для того, щоб отримати бенефіти від той кількості рідерів, які у вас будуть. І які, на що треба звернути увагу, як організовується, що паралізовану завантаження ви можете отримати тільки коли використовуєте Polybase. Якщо хто з SQL 2016 працював і вже знає, що таке Polybase, це технологія, яка дозволяє реалізувати щось типу external tables, подібне до Hive, в SQL базі даних, тобто підключитися до HDFS і читати, зробити структури в SQL external таблиць і просто селектити ці таблиці, вони будуть читати дані з файлів з HDFS. Якщо ми кажемо про Azure, то це може бути або Azure Blob Storage, або Azure Data Lake Storage. І для Polybase дуже важливо кількість рідерів, тому що це, якщо у нас на Blob Storage лежать файліки, і якщо це просто текстовий файлік, то всередині ми можемо читати в кілька потоків його, тобто він розбивається на сегменти і читається кожному рідеру свій сегмент. Тому кількість рідерів дуже важлива для цього. Якщо у нас скомпресений файл, і це має сенс, якщо ми переганяємо дані з нашої on-premise системи на Azure Blob Storage, наприклад, то попередньо добре його б зжати для того, щоб менше даних переганяти по мережі і швидше перегнати їх. Але Polybase не може як робити сегментацію зжатого файла. Тобто, якщо він зазіплений, то ми не можемо його розбити на сегменти, і він буде читати один файл як один тред. Тому, коли ми використовуємо архівацію, важливо розбити, там, якщо у нас один файлик пер табличку, і він великий, то його розбити на кілька частин, для того, щоб ми вже дані однієї таблиці читали в кілька потоків і могли використати всі доступні рідери, які у нас є. Якщо, але це не стосується файлів, які мають блок формат, тобто ORC, наприклад, або RC, бо вони, у них компресія йде всередині самого файла, всередині сегменту, і тому він може бути читатися так само, як звичайний текстовий файл, в кілька потоків. То ми не можемо прочитати файл, якщо він просто там якимось архіватором зазіплений, тому що ми не розуміємо, яка всередині у нього структура. Але в ORC і RC ми це розуміємо, тому ми можемо читати теж кілька потоків. І зараз поговоримо про... Так, там питань нема, бо я ж не бачу. Окей. Data loading. Ми поговоримо про опції, які у нас є для завантаження. І, як я казав, є можливість паралельно це робити, або, як називається, single-gated client. І single-gated клієнти – це BCP тула команд-лайна, або інший bulk insert, SQL bulk copy, через C-Sharp, якщо ми робимо якісь інсерти, SSIS, Data Flow, звичайний OLIDB коннектор, наприклад, він теж single-gate клієнт. Або якщо ми Azure Data Factory використовуємо, але без опції, без виключена опція Polybase. Тобто там теж буде звичайний OLIDB використовуватися, тому це single-gate клієнти. Паралізацію ми, і це без практики використання завантаження, для завантаження в Azure SQL DW, це використовувати Polybase технологію. І Polybase може бути використаний також в Azure Data Factory. Якщо ви створюєте пайплайн, ви використовуєте Copy Activity, і там є опція вімкнути Polybase. І також можна використовувати з SSIS, звичайного. Якщо ви встановили Azure Features Pack,
додатковий, і там буде такий компонент, як Azure SQL DW. І в ньому теж, в принципі, він працює за таким принципом, що просто копіює, там в параметрах вказується Azure Blob Storage. І що він робить, це просто вивантажує дані з вашого on-premise, переганяє їх на Azure Blob Storage, а потім просто тригерить Polybase, щоб заімпортити дані в Azure SQL DW. Тобто він використовує Polybase, тому у нас теж буде завантаження швидше робитись. І, в принципі, візуально подивитися, у нас є control-нода і compute-ноди. І якщо у нас single-gated клієнт, то ми все завантажуємо через control-ноду. А control-нода у нас одна, в неї там обмежений ліміт ресурсів, тому це буде не швидко. Ми можемо запаралелити це і зробити кілька клієнтів на нашому боці, які одночасно будуть якийсь свій шматок даних завантажувати через контрнода, але все ж у нас одна контрнода, ресурси обмежені, і ми просто як вижремо цей ліміт ресурсів і перформанс у нас не буде. Але коли ми робимо завантаження через Polybase, то у нас завантаження йде через compute ноди, і тому кількість compute нодів важлива для того, щоб пришвидшити завантаження, і воно завантажується у нас напряму в storage. От. Тому, як, коли у вас є великий об'єм даних і ви хочете завантажити його в Azure SQL DW, то Polybase — це best practice для того, щоб завантажити, і треба контролювати, слідкувати кількістю compute-нодів, тобто кількістю Data Warehouse юнітів, які у вас в кластері є. Якщо там треба завантажити швидко терабайт даних, то краще зробити scale-up, наприклад, до 1000 юнітів, щоб у вас було там 10 нодів, і тоді через 10 нодів ви завантажите це там за 20 хвилин, наприклад. Але заплатити там дешевше, ніж якщо ви будете на 3 ноди завантажувати години. Ну, і рекомендації, як я казав, це мати enough compute ресурсів, тобто кількість юнітів. Треба створити окремого юзера для того, щоб завантажувати. Той адміністратор, наприклад, частіше може бути так, що всі використовують адміністратора одразу, який за дефолтом створився. Але у цього адміністратора у нього small resource class, найменший resource class, тому там перформансу не буде. Краще зробити окремого юзера, назначити йому найвищий resource class, який є, щоб у нього було більше рідерів для читання даних та більше меморі для того, щоб завантажити ці дані. Використовувати конструкцію CTAS, це create table as select. Схожа конструкція є в Hive, як, в принципі, думаю, вони навіть взяли її звідтіля. Тому хто знає Hive, то це схожий підхід, що коли ми робимо create table, пишемо структуру нашої таблички і потім as і select наших даних. Як це робиться в Azure SQL DW, то ми створюємо наші external таблички, використовуючи Polybase, і вони дивляться на наші source дані в Blob Storage файліки. І потім ми просто робимо create table, наприклад, стейджингову табличку, і робимо select цієї external таблички Polybase. І тоді вона просто читає дані і складає в staging table. І staging table краще робити heap без індексу, щоб швидше завантажити дані. І, в принципі, якщо ви дані не знаєте, то можна використовувати round-robin distribution. Але є сенс також, якщо ви знаєте, як її роздистриб'ютити і одразу плануєте завантажувати в прод табличку, то використати hash distribution по тому самому параметру, як ваша продуктова та продакшн табличка, бо вони будуть зберігатися в одній
distribution, тобто в одній базі, і перегонка даних буде швидко, не треба з іншої ноди переганяти. Ну і трансформації краще вже робити, коли ви завантажили дані ваш кластер. Тобто це більше ELT, тобто Extract, Load і Transform. Тобто ми завантажуємо наші дані в наш кластер, якщо так швидко, як ми можемо, а потім вже використовуємо всю потужність нашого кластера, щоб зробити трансформації. Це буде швидше, ніж коли робити трансформації в CITAS, наприклад. Як підготовити дані до завантаження? Це казав, перегнати їх на Blob Storage або Data Lake Storage. Краще мати окрему табличку per табличку, тому що ми, коли створюємо Polybase External таблички, ми можемо вказати там не конкретний файлик, а можемо вказати фолдер. І тут у нас як наступний девайс, це ми сплітимо для однієї таблички, ми дані сплітимо на кілька файлів, і коли ми будемо завантажувати, ми будемо використовувати всі рідери, які у нас є, для того, щоб пришвидшити завантаження. Там один рідер per файл буде. І звичайно, що якщо це у нас великі файли, і ми переганяємо їх з Nparamiza, то краще їх заархівувати. І якщо у нас якась система ще продюсить ці файли, наприклад, ми, може, парсимо JSON-и якісь перед цим, це у нас взагалі JSON-и або XML-и або ще щось, і ми їх парсимо в тому ж там Hadoop-і або Spark-у, і потім ми просто можемо продюсити вже ORC-файлики, які простіше буде заінжестити до SQL Data Warehouse. Тому що тоді у нас ця от кількість рідерів, вона буде сплітити, читати один файл паралельно, кожен сегмент файлі. Так. В принципі, я хотів би ще, щоб вийшло, показати якраз завантаження і треди. І так, що в мене, як виглядають external таблички, тобто у мене, в принципі, є питання. Показав, вантажується сторідж, показати вам, як вони на сторіджі зберігаються. То тут у мене є такі external таблиці. Так, у мене кожна таблиця, вона дивиться на фолдер. І перед цим я створюю мій external data source, який дивиться на мій blob storage із типом Hadoop. Я створюю мій кого можете зам'ютатись, там хтось по клаві стукає. Ми створюємо формат файла. І файл у нас може бути не скомпресований, або якщо ми скомпресований, то ми вказуємо, що його кодек, з яким ми можемо анкомпрес зробити. І потім ми створюємо просто external таблички, в яких ми вказуємо, в якому фолдері у нас лежать ці файлики і параметри датасорсу і файл формату. І тоді у нас буде от така табличка, яка дивиться на Azure Blob Storage. Так. От на Blob Storage у мене будуть лежати там файлики якісь текстові. Так, і тут є фолдери, і в фолдерах у мене є файлик для кожної таблички. Тоді я просто вказую назву фолдера, коли створюю
external табличку і все. І всі файлики, які там є, воно буде завантажувати. І після цього, для того, щоб завантажити дані в мій кластер, я вже використовую Citrus, в якому я кажу, що створи табличку, параметри дистриб'юції там, з індексами, і кажу, що, будь ласка, мені select з моєї external таблички. Є такі, також опція, як label, в якій ми можемо поставити якусь лейбл до нашого query і потім її відслідкувати, подивитися, чи вона ще раниться, скільки вона третього використовує пам'яті, скільки даних вже завантажилось. Так набагато легше робити дебагінг і перформанс-оптимізацію, якщо ми зможемо знайти нашу query, яку ми хочемо оптимізувати. І тут, що в мене є два кластери, в принципі, один на 100 юнітів, а інший на 200 юнітів. І той, що на 100 юнітів, у мене 8 рідерів є, 60 райтерів. В принципі, я можу подивитися, що в мене це Data Warehouse 100 юнітів. Я не пам'ятаю, чи в мене там ця табличка була, її нема. Тому я можу просто почати імпортувати, і тепер я зможу подивитися там, статистику. По моєму query. Це нічого не повернув. Дивно. Помилка в назві. Так. Не бачите, але ми можемо перевірити третє. А, сорі. Не до того підконекчений. Так. Не до того кластеру. Я підконекчений через до віртуалки в Azure, тому в мене. Давай, міняйся. Що я хотів вам показати, це що зараз завантажено Data Warehouse 100, тому я буду мати одночасно процесінг лише 8 третів. То 8 одночасних файлів я завантажую. А в пендінгу у мене буде все решта чекати. Довго міняється. Data Warehouse 100 юнітів — це лише одна нода, тому це дуже мало, може далеко ресурсів переключатися довго підключення. Окей, щоб не чекати, поки я розкажу про дистриб'юшени. Дистриб'юшени, як я казав, дистриб'юції, коли ми завантажуємо кожну табличку, вона ділиться на 60 бакетів, на 60 частей. І вони як фіксовані це, тому що у нас максимум може бути 60 нодів, і на кожну ноду якраз буде по одній дистриб'юції. А кожна дистриб'юція це як окремо SQL Database, по суті. І маємо три типи дистриб'юції, три типи табличок. Hash distribution, round robin distribution і replicate table. Яку саме обрати, це воно дуже впливає на добрий перформанс, тому треба обережно бути з цим. Приключилося, щось підвисло. Окей.
І коли ми створюємо, для того, щоб створити і вказати тип дистриб'юції, це вказується при створенні таблички. У нас є тип дистриб'юції, коли ми створюємо. І для того, щоб round robin або replicated, ми просто вказуємо тип. А от для distribution hash нам треба вказати, яку колонку ми будемо використовувати для того, щоб прорахувати хеш для цієї, для даних в цій колонці і розподілити, в який distribution її покласти. Дані з однаковим хешем у нас будуть кластися в той самий distribution. Тому якщо ми там хешемо по product key, то у нас ті самі продукти будуть лежати, дані по тому самому продукту будуть лежати в одному дистриб'юшені, коли ми просто будемо робити грубай категорію продукту, то агрегація буде виконуватися на одному дистриб'юшені, дані не будуть муватись між дистриб'юшенами, і агрегація буде робитися паралельно на кожному дистриб'юшені, що пришвидшить перформанс нашого квері. Для того, щоб правильно обрати цю колонку, треба так, час якийсь, щоб проінвестигейтити вашу табличку, проінвестигейтити ваш workload, тобто які ви квері будете ранити, як будуть виконуватись джойни, грубаї, на чому. Також там параметри цієї колонки треба подивитися. Ми поговоримо про те, чому, які вони повинні бути пізніше. Для раунд-робіна не треба нічого рахувати, ніякі хеші. Він просто за принципом, хто перший прийшов, той пішов в наступний дистриб'юшн. Там перший в цей дистриб'юшн, там далі в інші дистриб'юшни. Ми просто їх розподіляємо, як вони приходять. Тому у нас, по суті, дані розмазуються по всьому кластеру, по всім дистриб'юшенам. І якщо ми робимо потім джойни, то при раунд-робін табличках, коли ми джойнимо раунд-робін таблички, то у нас завжди буде data movement, тому що ми не маємо всі дані згруповані в одному місці, ми їх просто розкидали по всьому кластеру, і треба нам тепер їх зібрати. Будуть виконуватися data movement завжди, що не дуже добре для перформансу. Тому раунд-робін краще використовувати для якихось маленьких табличок, для діменшенів, які використовуються з кількома факт-табличками. Також для стейджинг, тому що нам поки не важливо, і ми тут завантажуємо невеликий об'єм даних. Для хеш-дистриб'юшену ми робимо калькуляцію хешу для кожного value в нашій колонці, і тому всі рекорди з однаковим value ми будемо мати в одному дистриб'юшені. То якщо у нас прийде той самий, ми покладемо його в той самий пакет. Нули, так як хеш для нула завжди буде той самий, тому ми всі значення з нулами кладемо в той самий дистриб'юшен. Тому, і коли ми робимо investigation, краще, щоб в колонці, яку ми обрали для хеш дистриб'юшену, не було нулів. Наче у нас всі рекорди з нулами будуть в одному дистриб'юшені, і їх може бути дуже багато. Тому і у нас буде незбалансоване розподілення даних, і якийсь дистриб'юшен, якась комп'ют нода буде жерти більше ресурсів, ніж всі інші. І як перформанс квері буде залежати, як швидко у нас обробляться дані в цьому дистриб'юшені з нулами. Всі інші будуть чекати. Що треба знати про хеш дистриб'юшен, це те, що дистриб'юшен key не updatable, тобто якщо у нас ця колонка апдейтиться чомусь, то це не буде добрим варіантом для хеш дистриб'юшена, бо ми не зможемо її апдейтити. Тому краще, щоб було якесь статичне значення. Щоб там не було нулів, бо ми все будемо класти в один дистриб'юшен, і це ефектний наш дисбаланс даних, data skew буде, і ми будемо просто
на якомусь ноді буду жерти всі ресурси, а на якихось нодах буду простаювати, бо там дані швидко обробилися, їх там менше. Щоб було достатня кількість дистинк, унікальних значень, більше ніж 60, тому що у нас має 60 дистриб'юшенів, і ми для кожного, щоб у нас було збалансоване розподілення даних по 60 дистриб'юшенів, щоб у нас були більше ніж 60 унікальних значень. Тоді ми заповнимо всі 60 дистриб'юшенів. Якщо буде менше, ми просто використаємо не всі, і якісь ноди будуть простаювати, якісь дистриб'юшени. І обирати для цієї колонки для хеш дистриб'юшену обирати ту колонку, яка використовується часто при джойнах, в грубаях, тому що тоді у нас дані будуть процеситися і джойнитися в межах одного дистриб'юшена, і не треба буде мувати дані. Ті колонки, які where використовуються, то там буде теж завжди, в принципі, data moment, тому що ми не можемо гарантувати, що ми все відфільтруємо, використовуючи лише один distribution. Так, що? Ні, що в мене він зовсім підвисить. Біда. Інше. Бачите, добре, вийшло. Якраз ще завантажуються якісь файли, тобто в мене там їх 50 з чимось, і ось у мене в процесі, ну, так як DWHL юніти у нас 100, то я маю тільки 8, а я маю одночасно лише 8 завантажень. В пендінгу у мене вся решта буде, там 12 файлів залишилось, щоб завантажити. Але щось. Вайтер. Хотів показати вайтери. Окей. Пусть завантажиться, закінчиться. На іншу можна демку перескочити. Повернемось на Replicated. Replicated, чим відрізняється Replicated від хеш дистриб'юшена? І в принципі, якщо ви працювали з Redshift, то у вас з Replicated таблички це відомий термін. Це означає, що у нас табличка копіюється на кожну ноду. І ми на кожній ноді маємо ту саму копію. І якщо у нас факт табличка розподілена і у нас дистриб'юшени, то коли ми робимо join, то у нас вже не треба мувати дані для product, для dimension таблички, так як ми тут зберігаємо в тому самому дистриб'юшені на той самій ноді, то ми просто джойнимо їх одну ноду на одній ноді без того, щоб мувати дані. І це, в принципі, добре для dimension'ів невеличких. Чому невеличких? Тому що так як у нас ця табличка, вона копіюється на кожну ноду, і вона копіюється, якщо ми будемо міняти дані в цій replicated таблички, нам треба їх заапдейтити. Це означає, що треба заапдейтити на всіх нодах, і тоді ми будемо чекати, поки у нас на всіх нодах реплікейтнуться ці зміни. Якщо коли ми тільки створили цю табличку, як коли ми робимо scale up, scale down і або паузу, і потім стартуємо, нам завжди треба
тригернути, зробити вармап цієї таблички, щоб контрол-нода оновила інформацію на всіх комп'ют-нодах про цю реплікейтед таблицю, і вона буде знову реплікуватися, знову апдейтися на всіх нодах. Тому після там створення, скелінгу, pause resume треба робити вармап, просто зробити select одиничка з цієї таблиці, і це тригерне, щоб табличка була заапдейчена на всіх комп'ют нодах. Тому якщо у нас це буде дуже велика таблиця, то цей процес буде тривати довго. Раунд-робін для temporary або staging табличок, щоб швидко завантажити без калькуляції хешу. Або якщо у нас є якісь таблички, в яких ми за якихось причин не зможемо знайти правильний хеш distribution key, то тоді теж раунд-робін, бо тоді раунд-робін хоча б їх рівномірно розподілить по 60. І у нас не буде data skew. Так, у нас буде data movement, але це будуть хоча б якісь менші шматочки даних. І хеш – це для великих таблиць фактів, на яких ми робимо агрегації, аналітичні query ранимо. Там ми можемо вже призначити якийсь хеш key для нас, і він буде рівномірно розподіляти всі ці дані по всіх 60 дистриб'юшені. Питання якісь є? Чи мені вебінари не подобаються? Тому що не бачу аудиторії, відгуків нема. Наступне – це статистика. Статистика – це дуже важлива штука усюди. Тобто, якщо наша система, наша база знає про розподілення даних, про якісь параметри цих даних, то ми набагато швидше можемо і оптимальніше створити execution план, і він швидше виконається. Головне, що треба знати про статистику в Azure SQL DW, це те, що вона не створюється автоматично. Це буде імплементовано скоро. Я сподіваюся, до в першій половині року, бо якраз там десь у травні буде білд, і до білда вони, я думаю, якраз її допиляють. Білд – це, я маю на увазі, конференцію Microsoft про всі їх новинки, які вони роблять весною. Тому там вони повинні анонсувати якраз. Але поки цього треба робити це самим. Коли ми тільки завантажили дані, обов'язково там після кожного завантаження треба, ну, тільки після ініціації даних, як тільки перший раз завантажили, треба створити статистики. Але коли ми потім робимо інкрементальні завантаження або апдейти якісь, треба самим апдейтити. Для того, щоб це полегшити, можна просто створити процедуру, яка буде створювати статистики на табличках, на яких нема статистики, і іншу процедуру, яка буде апдейтити статистику, після яку просто процедуру включити в свій пайплайн процесингу даних, і після завантаження завжди апдейтити статистику. І вона дуже сильно впливає на перформанс query, в якій Distinct використовується, там, де є умови якісь, грубаї, ордери, композитні джойни. Це, на це вона дуже сильно впливає, тому такі best practice – це створити і підтримувати їх, поки нема можливості автоматично це робити. Так, як я казав, треба створити процедуру, яка буде робити ідентифікацію, де у нас немає статистики, і створювати її, а також окрему процедуру, яка буде після лодінгу або зміни даних апдейтити цю статистику. І такі процедури, це
щось зовсім здохло. Такі процедури є. Тут. Їх можна або з сайту документації знайти, або, в принципі, я опублікую лінку, можете завантажити там, всі демки, скрипти, і там є ці процедури. Тобто тут просто створюється список табличок, часова табличка, в якій список табличок, потім для кожного генеруються динамічні квері, щоб створити статистику. Ну і потім просто в циклі while створюємо їх. Для апдейту такий самий підхід, ми просто формуємо список табличок, формуємо динамічні квері і виконуємо ці квері, щоб апдейтнути статистику. Там ви також знайдете якраз таку процедурку PRC Workload Management, в яку можна передати табличку, назву таблички і проаналізувати її. Він зробить prediction, скільки вам memory, тобто який level Data Warehouse Unit або ресурс плану, ресурс класу треба для того, щоб кластер column store індекс на цій табличці був оптимальний. Ну, білдився оптимально. Про індексування теж небагато. Є, як в принципі, на звичайному сіколі хіп, є кластерит індекси, монокластерит індекси і кластер column store індекс. Хіпи, щоб стейджинг або тимчасові таблички, щоб як не було у нас ніяких там калькуляцій для індексу, а просто завантажити дані і не було якихось ботлнеків, стейджених або там тимчасову табличку нам треба завантажити дані так швидко, як ми можемо. Або це у нас якісь маленькі таблички, і там взагалі у нас індекс не має сенсу. Лукапи і так будуть виконуватися швидко. Кластерні індекси на табличках навіть до 100 мільйонів рекордів. На великих табличках більше 100 рекордів, але це невеликі таблички, вузькі таблички, їх там небагато колонок, і вони використовуються там в кількох квері, і всього там пару колонок потрібно з цього. Чому є кластери column store, які взагалі на великих табличках краще використовувати, тому що, ну, чому більше, ніж 100 мільйонів? Насправді там 60 мільйонів, можна так сказати, тому що у нас 60 дистриб'юцій, і виходить, що для того, щоб кластер мати оптимальну компресію кластерного column store, повинно бути мільйон рекордів, тобто там, мільйон 48 тисяч 576, здається, але так мовиться завжди мільйон. Тобто, щоб у нас була оптимальна RAW група, то у нас потрібно буде мільйон рекордів. І якщо у нас буде менше мільйону рекордів, ну, то у нас буде компресія неоптимальна, і query тоді буде агрегаційний неоптимально працювати. Так як у нас 60 дистриб'юцій, тобто ми і так розподіляємо, ми так мислимо, що ми рівномірно розподілимо всі наші рекорди, то у нас в кожній дистриб'юції повинно бути мільйон рекордів. Тобто 60 мільйонів – це у нас мінімум повинно бути. Але краще більше, для того, щоб оптимальніше. А якщо ми робимо ще й партиціонування, думаємо зробити так, то це взагалі у нас в партиції повинно бути мільйон рекордів. То тоді гранулярність ще менше, і, ну, як з партиціонуванням у нас якраз вийде десь 100 мільйонів рекордів повинно бути, щоб хоча б якийсь бенефіт отримати від кластерного column store.
Ми можемо створювати також і non-clustered індекси. Ми створюємо їх на тих табличках, на тих колонках, для яких ми використовуємо фільтр часто. В принципі, для кластера можна створювати ці додаткові кластери індекси раніше цього. На початку, коли ці сервери з'явилися, цього не було. Так як всі, якщо ми робимо апдейти на індексах, робимо там оптимізацію індексів, це використовує дуже багато меморі, особливо для кластерів column store, тому юзеру, який буде ранити такі maintenance джоби або апдейтити індекси, апдейтити дані, то треба призначити найвищий ресурс клас, щоб найбільше меморі було. Ну і тобто треба моніторити вашу систему, яку ви робите, скільки там даних і скільки меморі потребує кожен там rebuild індекса або апдейт даних на індексі, і призначати, тобто робити scale-up перед цим, щоб у вас у кластера було більше меморі, і у вашого там, використовувати, наприклад, динамічний ресурс-клас, для того, щоб коли ви підвищите level data warehouse unit, то у вас буде більше для цього ресурс-класу меморі. Так, треба, щоб у вас не було обрізання і маленьких row груп clustered column store index, щоб кожна row група мала свій мільйон рекордів. Тоді у вас буде оптимальна компресія, і є також процедура, яка допоможе вам слідкувати за вашим clustered column store індексом, дивитися, скільки там рекордів в кожній row-групі, і якщо треба оптимізувати, то треба зробити rebuild індекса. Можливо, у вас був memory pressure, тобто у вас було мало пам'яті, тому column store не зміг завантажити всі рекорди, весь мільйон рекордів в пам'ять для того, щоб зробити їх компресію, а завантажив лише, наприклад, там півмільйона рекордів, тому у вас в робогрупі лише півмільйона, бо у нього не було більше пам'яті, щоб завантажити і скомпресити цих. Тому ми просто підвищуємо або ресурс-клас, або Data Warehouse Unit, маємо більше пам'яті, робимо rebuild індекса, і тоді у нас оптимізований індекс, у нас вже в робогрупі буде більше рекордів. На менше при завантаженні, якщо ми завантажимо дані в наш Column Store Index, то у нас бач повинен бути не менше ніж 100 тисяч рекордів, або 102 400, якщо бути точнішим, тому що це найменший бакет, який переноситься одразу в row-групу, компресується. Якщо ми будемо менше, то у нас буде в Delta Store зберігатися, і у нас будуть відкриті row-групи, вони не будуть закриті, не будуть скомпрешені. Нам треба буде робити rebuild індекса заново. В принципі, що вийде? Крити. Хотів просто показати різницю якраз цю. Що таке? Щось у мене тут все підвисло. Я хотів показати приклад, що там на табличці було, скільки рекордів в row-групі було, тому що індекс був створений на Data Warehouse з одним ресурс-класом, в якому було менше меморі,
потім показати, тобто ми тут показати, якщо load resource class 20 і 30, у них різний розмір memory. І ось одно constructor index був створений при 20 resource class, і в нього був один вигляд row store, row group, а потім rebuild index був створений за допомогою resource class 30, і там вже ситуація краща. Не знаю, скільки ще часу є у нас. Женя. Також там в семплах коду буде такі семпли, як investigation робити ваших табличок для того, щоб обрати, який distribution краще. То ми можемо перевірити, скільки у нас буде рекордів, якщо ми round robin. Ми можемо перевірити там, список колонок, отримати, які краще для хеш дистриб'юшену. О, сорі, туди підключився. Такі дуже корисні квері. Так, у мене тут. Тут просто подивитися, там, які у мене є колонки в табличці, якого типу, щоб обрати краще. А потім ми можемо, наприклад, я вирішив, що в мене продукт такий буде кращий, тому я. Тому я перевірю, скільки в мене унікальних значень в цій колонці. Бачу, що більше ніж 60, вже непогано. Потім я перевірю, якщо я буду дистриб'ютити на 60 частей, то скільки рекордів в кожній в мене буде. І тут я можу побачити, що в мене ну, такий може бути великий розбіг, що десь там 400, десь 2,5, 3. Тобто не дуже рівномірно розподіляється, і треба, може, інший якийсь ключ. Так що, також я можу перевірити, чи у мене цей продукт в якихось інших використовується в факт-табличках, щоб побачити, наскільки він популярний для грубаю може бути. І там перевірити, які у мене текстові дані, бо це не дуже добре. А для CCI, для оптимізації, от є така процедурка vcolumnstore density, яка показує мені якраз треба тут змінити базу, яка показує мені мій стан, стан мого columnstore на табличці. Так, і так, і тут я можу там побачити, скільки у мене, що для мене цікаво, це максимальна скомпрешена. От, максимально. Це значення для мене важливо, щоб бачити, скільки рекордів у мене в RAW-групі максимально. І тут я бачу якраз мій оптимальний розмір. 1,448,576. Так, я можу побачити. Ну, це якраз в TRIP2, це у мене така оптимізована частина. І в TRIP1. Просто в TRIP, сорі. Просто в TRIP у мене цей показник. Пресет. От. Він був 500 тисяч. Тобто я його білдив на Data Warehouse Unit 100. У мене було менше memory. І resource group 20.
і в мене було менше меморі, тому йому недостатньо було, щоб скомпресити мільйон рекордів, він максимум 500 це робив. Але коли я підвищив ресурс-клас для мого користувача і зробив ребілд індекса, то в мене він став оптимальніший. Існує теж така корисна в'юшка, щоб детальніше подивитися. Тут я бачу вже скільки рекордів в кожній row-групі, чи вона компресна, чи вона відкрита. Це для корисно для вашого аналізу. Я бачу, що в мене максимально. Але якщо я подивлюсь мою Trim 2, я бачу, що в мене тут вже краще NoTrim. Тобто скомпрешено. Тут просто було недостатньо даних. Тому... І оця процедурка, яку я вам показав, щоб перевірити, скільки пам'яті потрібно. І, наприклад, у мене вже Data Warehouse Unit 200. Але він для таблички 3 покаже, що ну, треба, щоб мінімальний ресурс клас, який потрібен для column store буде. Буде 30. То використовуючи цю процедурку, то він мені рекомендує, який потрібен бути ресурс клас. Скільки меморі потрібно? Тут потрібно 304 мегабайти, а в 200, в 20 у мене їх всього 200, тому недостатньо. Треба ресурс клас статік 30, там я буду мати 400 мегабайтів, і це буде достатньо, щоб мати кращу компресію. Це дуже корисно. Можна навіть не вказувати, якщо ви не вкажете цей параметр, то буде null, то він навіть покаже, який левел юніту вам потрібен мінімально. Так, як я казав, що перформанс може на кластер column store бути не дуже добрий, тому що погана компресія була, і у вас дуже багато row груп з дуже малим об'ємом даних, і він буде читати дуже багато сегментів для того, щоб вам результат повернути. Так він може меншу кількість сегментів читати. Партішенінг. Головне, щоб не overpartition, не перебільшити кількість партицій, яку вам потрібно. І якщо ви використовуєте кластер column store, ну, як я казав, тоді у вас буде в кожній партиції дуже мало рекордів, і column store індекс просто не оптимальний на ньому буде. Тому треба розгледіти, якщо ви хочете кластер column store, а у вас небагато рекордів, то можна просто обійтись без партицій. Або можна з партиціями, але з звичайним кластерним індексом. Треба тестувати це. Ну і те, що я казав, так, якщо у вас 60 дистриб'юшенів, мільйон рекордів при дистриб'юшені, щоб була оптимальна компресія, і кількість партицій, і якщо це все, о, тут знак неправильний, це менше, ніж ваша кількість, о, тобто, в принципі, правильно, ви маєте кількість рекордів таблички менше, ніж те, що отримали, то якби немає сенсу. Треба там, більше протестувати, чи справді вам потрібен CCI. Можливо, він вам не потрібен, або відмовитись від партицій. Хоча партиції, тобто, знову ж таки, 100 мільйонів рекордів, це або 60 мільйонів, це не так мало. І, можливо, партиції вам потрібні для того, щоб імплементувати інкрементальне завантаження, бо інакше треба буде завжди. Там, якщо ви робите якісь апдейти навіть в фактах, то краще просто партицію перезавантажити, ніж апдейтити рекорди в самому табличці фактів. І ви використовуєте якраз партицію, щоб таку інкрементальну лодінг імплементнути. Тоді
може і не треба використовувати CCI, залишити партиції, але звичайний кластерний індекс і нон-кластер індекси використовувати. Так, в принципі, це все. Треба дуже ретельно вивчити, що таке service level, resource класи, подивитися, потрібно розуміти це для того, щоб правильно робити скейлінг, правильно розрахувати ресурси, які вам потрібні для ELT, процесінгу, для якихось агрегацій і для виконання query. Для дата лоудінгу краще взагалі просто брати максимальний ресурс клас для юзера, створити окремого юзера, назначити максимальний ресурс клас, призначити Data Warehouse Unity, збільшити кластер до, можливо, до 1000 юнітів, щоб у вас було максимальна кількість тредів, і використовувати Polybase, щоб швидко завантажити. Обережно distribution type обирайте, бо це дуже важливо, коли ви будете робити джойни, і у вас буде data movement виконуватись, і там може бути дані не збалансовані тоді, якщо неправильно обрати, і у вас буде частина ресурсів простоювати і чекати якоїсь ноди, якоїсь дистриб'юшена, на якій ще все раниться query. Контролювати статистику, поки немає автоматизації, треба самому це все робити, але в принципі всі ці процедури є, можна взяти і просто додати до свого пайплайну процесінгу даних. Ретельно слідкувати за компресією в кластері Column Store Index і чому ви саме хочете обрати її. В принципі, це стосується і звичайного SQL сервера також, тому що параметри там залишаються ті самі. Мільйон рекордів, щоб компресити, потрібно, щоб достатньо пам'яті було, щоб була компресія оптимальна, тому треба слідкувати, щоб у вас достатньо пам'яті було і Column Store здоровий був. Тобто використовувати всі ці процедури для того, щоб прочекати стан вашого Column Store. Інакше ви просто неоптимальну компресію отримаєте, і перформанс буде слабкий, а ви будете думати, ну я ж все-таки створив кластер Column Store Index, повинно бути швидше. Тому за цим треба слідкувати не тільки в Azure SQL DW Warehouse, але й в звичайному SQL on-premise. І не слідкувати за партиціями, щоб коли у вас CCI використовується, то не було дуже багато партицій, бо тоді у вас буде менше рекордів в кожній row-групі, не оптимальна буде компресія, і Column Store взагалі ви не отримаєте бенефіту від нього. Це лінки на якісь деталі, на оптимізації, на код, який можна, ну там ті процедури і вьюшки корисні. І зараз питання. Питання. Сергій? Так. Ну, я не міг не спитати, а наболівшим. Там був згаданий public toilet, а саме TempDB. Мене цікавить якісь діференси і хто туди ходить, можливо, якісь нові, не знаю, процеси. Що, які діференси з звичайним стендалон TempDB? А нічим. На рівні архітектури. Розміром. Ні. Архітектура ніяка, тобто у вас distribution – це окрема база даних. У кожного distribution виходить окрема TempDB. І єдиний restriction – це розмір цієї TempDB. Тобто там на кожен distribution там теж є така велика табличка. Ага, тобто архітектура та сама? Так, все те саме. Тобто темп-табличку створюєш, вона створюється в TempDB. Коли data movement, от так, це важливо, чим воно відрізняється, бо коли робиться data movement, то в destination дистриб'юції створюється темпова табличка в TempDB, і всі дані з інших дистриб'юцій муваються в цю TempDB. І тому, якщо це буде дуже великий об'єм даних, і просто можна ліміт вибрати, і query впаде, data moment не буде, скаже, давай більше ресурсів мені. Ну і ти просто краще зоптимізувати там distribution або query зоптимізувати, ніж платити за більшу кількість ресурсів тільки тому, що тобі треба більше TempDB.
Ну і для завантаження даних CTAS використовувати, бо CTAS це мінімум логінг операція, вона не буде дуже там, в TimeDB нічого писати. Ой, в транзакції, сорі, це вже на транзакції ліміти, що прискочив. А TimeDB, так, це от data моменти, і якщо звичайні TimeDB створювати, от так воно використовується. Тому треба слідкувати за розподіленням даних, інакше TimeDB буде дуже активно використовуватись при data моменті, і ліміт дуже швидко буде вибраний, і операція просто впаде. Там по 400, стартує все з 400 гігабайт на 100 Data Warehouse Unit. Тобто кожні 100 Data Warehouse Unit додають 400 гігабайт TimeDB. Ось. Тому з цим треба обережно, з Data Moment'у особливо. Ще якісь питання? Ну, і з транзакціями. Транзакції теж там на ліміт транзакції на кожну дистриб'юцію. І якщо у вас query багато транзакцій, велику транзакцію створюю, і там інсерти великі робите, апдейти, це транзакційні операції. Тебе не чути, Сергій? Сорі, я відвалився. Ну, тепер я. Якщо так, використовувати завантаження CTAS, тому що він мінімум логін operation, і він на розмір транзакції не впливає. Ну і апдейти, деліти так само. Якщо робиться апдейти, деліти, це я розказував якраз в одній з своїх попередніх доповідей, можна відео подивитися, про типи центрікси для девелоперів, як робити якраз і CDC, і апдейти, деліти, що не робити апдейти, деліти прямо на факт-табличці, а зробити ще одну табличку, перекачати всі дані туди інсертами, а ту грохнути і перейменувати. Це буде швидше, ніж робити апдейти, деліти, і це ніяк не ефекти транзакшн сайз. Такі рекомендації. Так, у мене через хвилину мітинг, тому якщо є питання, кажіть. Тоді дякуємо. Якщо буде